Вітаю вас, пане Євгене. Надзвичайно рада вас бачити і представлю вас в статусі старшого лейтенанта, командира екіпажу безпілотних авіаційних комплексів. Добрий день, телеглядачі, добрий день, студія. Слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Отже, ми з Євгеном дивилися разом з вами новини, і Євген не завжди утримувався від коментарів. Ну, та є така думка, що з ворогом можна домовитися. Однак дивина насправді в тому, що попри безліч дипломатичних інструментів, попри велику кількість інститутів, світових інституцій, які мали би гарантувати нашу безпеку, єдина сила, на яку сьогодні ми покладаємося, це Збройні Сили України. На жаль, так, домовитись з таким ворогом, який розуміє тільки силу, це неможливо. Тобто я б не хотів би, щоб повторювалася ситуація, яка була в Абхазії і в інших регіонах, на які нападала Росія. Росія не розуміє, що таке. Ну, вони сприймають будь-які домовленості між собою за слабкість. Тобто всі території, які вони зараз відвоювали, вони будуть дивити на ці території, що це вже території Російської Федерації, ісконні території. Будь-хто свідомий і будь-який українець на це, я думаю, не погодиться. Це дійсно свідомі українці, націоналісти, ті, які розуміють, що наша територія суверенна, згідно нашого розуміння цілої країни, і віддавати будь-яку територію, ну, це неправильно. Там живуть наші українці. Так, ну ніхто нас не назве нас розумними, це точно. Ну, на сьогоднішній день найгарячіший напрямок атак росіян – це Покровський, про що повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Після тривалого затишшя агресор активізувався на Торецькому напрямку. На Куп'янському напрямку зафіксовано 9 ворожих спроб вклинутися в оборонні рубежі і продовжується відбиття 2 штурмів у районах населених пунктів Сеньківка і Берестове. До речі, час від часу, коли вдається соціологічним компаніям, які досліджують, там, заміряють соціальний градус в Росії, вони кажуть, що насправді для звичайнісіньких росіян ці селища, вони ніякої цінності не мають, вони не знають, що це, де це і як це. Однак Путін всіх переконує, що в цьому є якась історична доцільність. Як ви вважаєте, до яких вони ще спецоперації, диверсії можуть вдатися? І, зрештою, ваш прогноз стосовно зброї, яку нам надають союзники, тому що ці вибори в Сполучених Штатах весь час відтерміновують нам передачу F-16. Ви пов'язуєте ці події? Перше, саме перше. Дійсно, зараз Покровськ дуже-дуже складний напрямок, і там зосереджена дуже велика кількість саме бойових підрозділів Російської Федерації, що і вказується на тому, що ну, ми дійсно в важкому становищі на цьому напрямку. Там постійно ведуться як піхотні штурми, так і атаки КАБами, ФАБами, безпілотними літальними апаратами, типу там тих же самих FPV-шок. Тих же самих мавіків, які в них є, і вони дійсно хочуть захопити це, скажімо так, ну, не місто, а околиці. Для чого? Для того, щоб далі просунутися на агломерацію. Той же саме Константинівська, Дружківка, Константинівка, Слов'янськ. Ну і щоб були проблеми по логістиці. Друге, дійсно, нам зараз дуже не вистачає тих же самих літаків F-16, які будуть забезпечувати повітряний простір. Тобто ці літаки дійсно нам потрібні. Нам потрібна якомога більше зброї західних партнерів, які нам обіцяли, що нададуть допомогу. Але, ну, на жаль, та допомога, яка нам потрібна, вона потрібна ще була навчора. І ціна цих всіх, ну, вибачте за таку цинічність, залізяк для нас – це все-таки людське життя. Тому чим швидше це прийде на територію України до наших захисників, до Збройних сил України, до Національної гвардії, до Служби безпеки України, які знаходяться на передових, тим менше наших побратимів, на жаль, буде на щиті. І я хочу, щоб всі люди розуміли, що війна дуже в активній фазі, щоб всі цивільні це розуміли. І один день для нас тут, коли там ми сидимо в студії, п'ємо каву, десь хтось втрачає чоловіка, друга, брата. Це дуже складно. Ну і саме тому наша вся команда «Новини Лайф» долучається щодня до збору. Батальйон «Свобода» постійно збирає на дрони, реби та інше обладнання. І кожен ваш донат – це надзвичайно важливо. Це внесок в нашу спільну перемогу, яку ми щодня з вами маємо наближати. Отже, усі подробиці у вас є під цією трансляцією, а також от в ці хвилини ви бачите на своїх екранах QR-код на Монобанку та реквізити. Якщо ж ви не можете раптом занадати, то можете допомогти, зробивши репост інформації про збір у своїх соціальних мережах. Ми всі розраховуємо на нашу спільну підтримку для Збройних сил України.
Ну і тепер стосовно взагалі театру бойових дій. Те, що сьогоднішня інформація, яку зараз я хочу повідомити вам і, напевно, і глядачам, про те, що Росія перекинула особовий склад і техніку від кордону з Фінляндією до кордону з Україною. Як ви вважаєте, до чого вони готуються, до чого вони будуть вдаватися з огляду на той ультиматум, який напередодні форуму миру в Швейцарії Путін озвучив? Перше, чим довше вони затягують з будь-якими наступальними діями, тим для них це становиться гіршим. Вони затягують. А в них немає ресурсу, вони ресурсу. Перекидають. Угу. Батальйон, от я саме за наш батальйон зараз розповім. Коли ми стояли ще під Бахмутом, угу. батальйон «Свобода» і 4-ї бригади оперативного призначення, у нас була постійна навала ворожа саме вагнерів. Тоді їх знищено було там відсотків на 80. А ті мобілізаційні ресурси, які надходять зараз, у них набагато гірші, ніж були ще рік-два роки тому. Тобто їх в числовій кількості багато, дійсно багато. Тобто їх набагато більше, ніж у нас. Там разів 5-7. Але по навчанню, по мотивації вони угу. дуже сильно програють нам. Це дійсно правда. І є ті підрозділи, які просто тільки сформовані, і навіть у них офіцери толком не розуміють, що такі бойові дії. Тобто вони просто як м'ясо їх заганяють, і вони знищуються. Що для нас зараз, перекидання зі сторони Фінляндії на ті ж самі кордони з Україною? Я все-таки вважаю, що вони будуть пробувати до надходження цієї всієї допомоги, особливо літаків F-16. Вони прекрасно розуміють, що такі літаки в повітряному просторі нададуть нам дуже велику перевагу. Так цього ж вимагає доктрина НАТО. Звісно. Якраз використання захисту в повітрі. Так. І будь-які затримки по просуванню російських ворожих угу. атак на нашу територію для них сулить тим, що вони самі собі риють могилу. Угу. Вони розуміють, і там вже лунали заяви про те, що участь у військових діях F-16 вони будуть розглядати як втручання НАТО, як застосування ядерної зброї. Мовляв, ми не знаємо, що там F-16 може взяти на крилом. Чого ми тільки не чули. Однак ми бачимо, що це єдина можливість зупинити очільник. Ще раз, Росія розуміє тільки силу. Так. Надавали по зубам, відкинули ворога. Просто ворог також, він це не якийсь чмобік. Він дійсно закопується, він дійсно воює. І воює по статуту. І закопується досить гарно. Тобто, наприклад, ми з батальйоном де стояли, вони закопуються, дай Боже. Їх ззаді стоїть там взводний, ротний, напрягає, і вони копають дуже-дуже сильно. І були навіть випадки, коли мобілізаційний ресурс, який приходить і копає, він не розуміє, що таке FPV-дрон. Тобто FPV-дрон підлітає, він на нього дивиться, і далі лопати продовжують копати. Це каже про те, що вони приходять, як би правильно сказати, не освічені, швиденько помирають. Лопату бачиш, копати вмієш, да. І на цьому все. Угу. Зрештою, і ви, і ваші побратими, ви зараз кажете про те, що вони швидко вчаться. І головне – це і ресурс. Вони ж як ховрохи риють, і лізуть. І ця кількість, яка ми бачимо, призводить насправді до того, що вони шалені втрати несуть на цих напрямках. Так, вони несуть шалені втрати, але за будь-якою відсіювання кількості йде якість. Тобто солдат, який прожив... я беру рядового солдата, я не беру ротного, взводного, ті, хто сидять в штабах. Солдат, який сидить на передній лінії бойового зіткнення, який саме безпосередньо бере участь в бойових діях, він, інстинкт самозбереження, він базовий і він присутній кожній людині. Будь-то росіянин, будь-то якась камашка і тому подібне. Рано чи пізно цей мобілізаційний ресурс Російської Федерації перетворюється у якість, а вже з більш підготовленим підрозділом трошки складніше воювати. Ми зараз про це також поговоримо. І поговоримо про нашу мобілізацію і про різницю між мобілізацією і рекрутингом. Тепер ви можете спостерігати за тим, як відбувається мобілізація, як відбувається рекрутинг. Ваше особисте рішення людини, яка не мала військового досвіду і не думала, що життя вас приведе з підприємництва у військо. Як ви ухвалювали для себе це рішення? Як реагувало ваше оточення, ваші батьки? Ну і зрештою, коли ви бачите молодих людей, які для себе все ще не визначилися, щодо подальшої долі, уникати мобілізації чи все ж таки йти в
за допомогою рекрутингу захищати себе, свою домівку, свою родину. Що ви їм скажете? Ще до початку повномасштабного вторгнення, ну, якби, не можна сказати, що в мене не було військового досвіду. Я навчався в військовому інституті, навчався в військовому ліцеї в Чернігові. Ну, практичного, практично, я маю на бойових діях ні. Тепер, до речі, інструктори НАТО кажуть, що в ваших бійців є військовий бойовий досвід, чого не у всіх так. Служак знати. Я бажаю, щоб всі свідомі українці зрозуміли, що, ну, на жаль, є така штука, що мотивовані хлопці, які були на початку війни, вони потрошку, на жаль, закінчуються. І ніхто, крім нас, українців, свідомих, наші домівки захищати не буде. Ні НАТО, ні США, ні Китай, ніхто. Але на сьогоднішній день ми всі зрозуміли, наскільки військові важливі. Насправді, всі ці 30 років нашої незалежності, навіть коли ти отримуєш освіту військового, ти не міг прислужитися цій країні. А тепер ми схаменулися і зрозуміли, ось хто справжня еліта. Ці люди, які здатні не свої там гаманці грошима і кишені наповнювати, а здатні взяти відповідальність за себе, за свою країну. Дуже сильно змінилась військова структура, та, яка була в, ну, будемо відверті, там, 14 так. до АТО навіть, вона була пострадянська. Зараз це вже більше, ну, дійсно, натовський зразок. Це про стандарти. Давайте про стандарти. А от зараз саме 4-та бригада оперативного призначення, батальйон «Свобода», де ми знаходимося, ну, працює зовсім по-іншому. Тобто не так, як раніше. Тобто є планування, є аналіз, є розуміння. Тому я всім хлопцям, всім дівчатам, які планують і хочуть захищати країну, які ще не зрозуміли, чи варто йти. Хлопці, варто. І я хочу всіх попередити, що ця війна буде стосуватися кожного українця. Ми зараз в такі дуже вчасні часи живемо, коли ми творимо історію. Ми дійсно творимо історію, виборюємо нашу незалежність, виборюємо право на існування, тому що Росія не 10 і не 20 років хоче нас знищити. Росія хоче знищити все українське, переписати історію, як це було. Та й в радянські часи, та що нам там згадувати? Так. Це ми знаємо з історії, кожен наш глядач це знає. Тому, якщо ви не проти, я все-таки хотів би, щоб всі українці, всі хлопці, які зараз думають, роздумують, куди їм приєднатися, є дуже багато крутих підрозділів, які показали себе на полі бою, які кров'ю здобували досвід. Один із таких підрозділів – батальйон «Свобода», 4-та бригада оперативного призначення. І ті, хто захочуть приєднатися до нас, пройдуть все навчання, отримають бойовий досвід, отримають всі навички, потрібні для того, щоб функціонувати і розуміти, що таке бойові дії. Але ж це зовсім не означає, що вони опиняться на полі бойових дій, тому що різних професій так, потребує військо. У нашому батальйоні є піхотні підрозділі, є підрозділи забезпечення, є, ну, навіть нехватка деяких таких професій, як, ну, техніки, банально, водії, літуни, тобто в БПЛА дуже багато крутих професій, ну, саме посад, які, ну, якщо людина вміє класно літати на FPV, вона розуміє, що таке крило, або розуміє, що таке Mavic, ми з радістю заберемо його до себе, навчимо, пояснимо, доповнимо. Той же самий РЕБ, ті ж самі РЕРщики, які займаються там шифруванням, дешифруванням. Тобто професії не тільки в передовій сидіти в окопах, вистачає професії в тилових підрозділах, які знаходяться там на другій, на третій лінії. Тобто, якби люди знали, скільки бумажної роботи і бумажної волокіти, вони б, ну, трошки по-іншому відносились би до військової структури. Тому зараз вкрай важливо мобілізувати саме тих хлопців і дівчат, які дійсно мають бажання, а не примусово, знаєте, в бусики там садити і відправляти їх в окопи без досвіду. Я впевнений, що навіть якщо є, то це дуже-дуже маленька частина наших загальних сил оборони. Але, ну, ми бачимо, що є такі випадки, коли людина потрапляє не в той підрозділ, і від командира, в першу чергу, і від розуміння всієї командної ланки залежить, як цей солдат буде себе проявляти. Тобто, якщо поставити правильно командира, який навчить, розжує по 10 разів іноді, доводиться так. Але потрібно це робити, потрібно працювати з особовим складом, не буває поганих солдатів. Поганий солдат, ну, це той, який вживає алкогольні напої, там, веде себе трошки незрозуміло. Але з таким працювати можна.
Бажано, щоб це просто була велика мотивація в хлопця. Він хотів захищати країну, він хотів воювати, він хотів вбивати москалів якомога більше. Тому що без цього дуже складно з таким працювати. Я от бачу, генеральний штаб задоволений темпом мобілізації. Кількість мобілізованих навіть перевищує всі очікування. Про що повідомляє секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Роман Костенко. І посадовець також додає, якщо до кінця літа такі темпи зберігатимуться і підвищуватимуться, то можна буде вносити законопроект про демобілізацію. На думку Костенка, приблизно в жовтні цього року він буде вже готовий, але тільки за умови збереження поточних тенденцій мобілізації. Ця, до речі, активність. Ми завжди говоримо про те, що ми звикли виносити на шпальта якісь проблемні заголовки. Однак не будемо забувати про велику кількість людей, які з-за кордону поверталися на перші дні повномасштабного вторгнення, щоб захищати свою країну. Люди, які мали роботу, контракти і решту. Як ви вважаєте, наскільки дійсно сьогодні ці дані офіційні, те, що ви бачите на лінії фронту, те, що ви бачите сьогодні в вашому підрозділі, дійсно відповідає реальності? На жаль, особисто я невдоволений тими мобілізаційними ресурсами, які надходять не тільки в мій підрозділ. Чому? Багато невмотивованих. На жаль, тих хлопців, які були в 22-му році, їх уже немає. Тобто, саме такої мотивації. Немає не в плані, що вони померли, в плані в тому, що вони надходять. І дуже багато ваших колег кажуть, що є ця втома, може мотивація зникає, однак відповідальність лишається. Я б дуже хотів би, щоб наш підрозділ, батальйон «Свобода» та вся наша бригада була повністю сформована саме мотивованими хлопцями. Ніхто не готувався до війни. Те, що я бачу зараз, трошки не в ті темпи йдуть. Можливо, із-за того, що Національна гвардія України, в першу чергу, Збройні сили формуються. Але нам не вистачає. Нам не вистачає мотивованих хлопців. Але в нас також йде відбір. Тобто ми не можемо брати людину, яка просто прийшла і каже, я хочу воювати. Для цього тебе повинна бути, окрім мотивації, ще хоча б фізична підготовка. Якщо ти йдеш піхотинцем, або ти йдеш кудись там на ГС, на СПГ, на РВП, розуміння базове. І ти не можеш бути там, з проблемою зі спиною або з проблемними ногами, тому що тобі треба рюкзак таскати на собі, тобі треба бігати, пригати, ховатися і, в першу чергу, забезпечити своє, виконати завдання, а також зробити так, щоб ти не був на щиті. Тому що пояснювати потім батькам – це дуже-дуже морально складно. Тому я вважаю, що зараз в багатьох підрозділах, яких я спілкуюсь, не вистачає вмотивованих хлопців, не вистачає вмотивованих військовослужбовців, також дівчат, які виконують певну роботу. Їх не так багато, як хотілося б. Ніколи не буде на війні досить зброї, досить вогневих засобів, досить БК і досить людського ресурсу, на жаль. Бачите, коли ми кажемо, що ніхто не готувався, для нас це також виклик, це певне випробування на нашу здатність захистити самих себе, тому що ми бачимо про наміри Путіна, він не обмежиться якимись регіонами, як він каже, якимись областями. Звісно, він хоче знищити всю Україну, всіх українців. Для вас оцей моральний вибір, коли ви усвідомили, що ви будете служити у війську, коли це відбулося і за яких умов? За півтора місяці до початку повномасштабного вторгнення. Я спілкувався з дружиною, що я давав присягу народу України, і якщо треба буде, я піду. Я займався нерухомістю, я бачив, який був жорсткий спад по Обухівському напрямку, що ціна на нерухомість, на елітну нерухомість упала майже на 30%. Дуже багато було продажу бізнесу, продажу автівок елітних. Я розумів, що в країні щось відбувається. Я тоді ще не шукав ніяких підрозділів, але на початку війни, вже в перший-другий день, коли я приїхав за зброєю, я залишив дружину з дітьми вдома, поїхав за зброєю на Полярну, там якась колона ворожої техніки йшла. Я побачив просто підрозділ, який копає, я зрозумів, що якщо люди копають, значить, вони молодці, вони що знають. Підійшов до них, там стояв Петро Миколаївич Кузик, наш комбат. Сказав, бери лопату, копай. Все. Так я приєднався до батальйону «Свобода». Нічим не жалкую, дуже крутий підрозділ. Має свою легенду, має свої напрацювання. І всі поставлені задачі, які ставились перед нашим батальйоном, жодного разу не були там невиконані. Ми робили все, що від нас залежить. Ми навіть на тих напрямках, які стояли, це були дуже-дуже важкі напрямки. Це Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Горлівка, Бахмут, околиці Бахмута. Все виконували.
так, на жаль, маємо на щиті своїх хлопців, наших побратимів. При цьому маємо також дуже крутий і досвідчений підрозділ, який має дуже багато озброєння і вогневих розрахунків. Ми весь час кажемо про зброю, яку надають нам союзники, однак ми ж не можемо казати, що в нас немає успіхів у нашому ВПК. Наш військово-промисловий комплекс, наскільки дійсно ця зброя українського походження, українського виробництва сьогодні прислужилася в війську? Є певне озброєння, яке не можна, на жаль, називати в студії, яке використовується силами оборони України, тобто захисниками оборони. Є певні літальні пристрої, які можуть літати на певну відстань і знищувати ворожих піхотинців, ворожу техніку, яку ми використовуємо. Просто їх не, ну, на жаль, як це заведено, БК не вистачає, впівдронів не вистачає, мавіків не вистачає. Але воно настільки класне, що хотілося б його набагато більше. Тому я впевнений, що в нас в Україні є круті люди, круті програмісти, IT-спеціалісти, які розроблюють оці всі, знаєте, такі дрони, літальні апарати, FPV-дрони. Тому в нас є така штука, ми там беремо собі на тест-драйв, так, певні наработки, напрацювання, дивимося, як воно працює. Угу. Ми навіть працюємо з деякими хлопцями, які виготовляють ці дрони. Тобто дрони українського виробництва, да, вони не поступляться західним? Ну, я б не сказав би. Тобто зараз війна, вона дуже динамічна, і вона постійно змінюється. Перша світова війна, що в нас там? З'явились танки, да, це ноу-хау, там люди на лошадях, противних танків. Друга світова війна – ядерна зброя. Третя світова війна, будемо відверті, це вже майже третя світова. Ми зараз воюємо з сильним ворогом, який хоче знищити все українське, він не зупиниться не на Харкові, він не зупиниться не на Донецькій, Луганській області. Він буде просуватися далі, знищувати все українське. Вони це прагнуть, тому що без України, якщо забрати Україну з світової арени, тоді вони знову перепишуть історію, будуть розповідати, що Україна – це от там під ними. Ні. А ви ж, за іронією долі, народилися в День Незалежності України, так? Ви замислюєтеся час від часу, чи є ці дискусії з вашими колегами стосовно того, що це така світоглядна війна, чи це таке криваве прощання з Радянським Союзом, який ви навіть не застали? Ну, один рік, я не застав. Один рік я застав Радянський Союз, але я тоді нічого не пам'ятав. Якого ви року? 90-го. Так, 90-го року. Але, чесно кажучи, я не вважаю, що в Радянському Союзі. Я з багатьма людьми спілкувався, які були на передовій, які були в тилу, які розповідали, що було в Радянському Союзі. І, особисто моя думка, я б не хотів би Радянського Союзу. Мені подобається те, що відбувалося в Україні всі ці часи, коли вона розквітала. Коли ти маєш право, не так, як в путінського режиму, в тебе немає свободи слова, свободи думки, ти не можеш робити те, що ти хочеш. Тюрма народів. Тюрма народів. Тебе просто, ти не подобаєшся, тебе обрали. Ти не подобаєшся, тебе вбили. Це неправильно. Бачите, і цей вільний дух український, це те, що його найбільше дратує. Він боїться, що це може бути заразним. Та, і піде в Росії, і це почнуться якісь внутрішні процеси. Я колись казав, українське сонце зійде. Наше сонце зійде, обов'язково. Це така крута зараз можливість для поучаствувати в чомусь такому великому, грандіозному. Я розумію, це трошки двояко. Ми втрачаємо своїх кращих синів, Даньок, тих, хто віддали саме дороге за цю незалежність, за Україну. І це сумно. Але оцей великий двіж, можливість бути причетним до чогось великого і відвоювати, дійсно відвоювати свою Україну – це дуже круто. Сьогодні навіть Білл Клінтон, колишній американський президент, посипає голову попілом. Я ще застала ці часи, коли ці були великі акції з нищення наших літаків. І він каже, що він також причетний, як і будь-хто з політиків того часу, до цього тиску на Україну з операції з роззброєння. Як ви вважаєте, чи потрібно буде Україні згодом повернутися в цей клуб ядерних гравців? Обов'язково. Я просто пам'ятаю оці всі, читав багато, вивчав Женевські конвенції і тому подібне. Де зараз вони всі? Нам обіцяли захист. Я не бачу захисту. Західних партнерів. Я бачу торможення. Так, я розумію, це торможення з приводу фінансової істощення Російської Федерації, знищення економічного фронту і такі
маленьке перетягування ресурсів на свою сторону, але за цією економічною війною, яка ведеться в Сполучених Штатах, там, в інших партнерів з Росією, це дорівнює життю наших українських захисників, а також цивільного населення, яке постійно знищується путінським режимом. Коли летить кап, коли летить ракета, крилата в цивільне місто, де немає військових об'єктів. Про яку, ну, як би правильно сказати, адекватну військову політику йдеться мова, коли вони знищують просто цивільних людей, знищують інфраструктуру, зароблять все для того, щоб українці, ну, як би, відчували дискомфорт. Це жахливі люди, це монстри, це... Така, ну, да, свідомі садиста це. Така просто ісковірка на... В 21 столітті, та, в час, коли можна було створювати, і насправді, коли ми говорили про те, що там... Космічний туризм буде нашим на пріоритетом наших розвитків та нашого розвитку. Ми бачимо, як відкинув у розвитку свою країну Путін. І єдине, що він може запропонувати своїм людям, це війну, це смерть заради збереження його влади. Ви думали інколи про те, а яку долю варто очікувати Росії, росіянам за таких умов життя з сусідами? На жаль, у нас сусіди дуже-дуже так історично склалось. У нас дуже поганий сусід, який постійно лізе до нас і вчить нас як от якийсь навіжений, як нам жити. От це дуже погано, що у нас такі сусіди. Але, на жаль, маємо те, що маємо, з цим сусідом треба якось боротися і відстоювати своє. І взагалі було б ідеально, якби вони розпались на багато суб'єктів. Тобто сегментація. Імперія має померти, так? Ну, це особиста моя думка. Угу. Я вважаю, що Росія в тих кордонах і в тій обстановці, яка вона є зараз, вона завжди буде загрозою не тільки для України, для всього цивілізованого світу. Тому що ці імперіалістичні замашки Путіна і всього його режиму, побудовано на КГБшних оцих замашках, воно рано чи пізно скажеться на всьому світі. Оце ми вас там ядерною бомбою. Ну, навіщо ти в цивілізованому світі це лякаєш? На жаль, у нас немає ядерного зброєння. На жаль, профукали його. Обіцяли нам великі обіцянки, що ми вас захистимо. Ну, немає зараз цих обіцянок. І чим швидше Україна зробить, ну, ми повинні вже робити висновки. А участь іноземного контингенту? От ви говорите, я так бачу з часу від часу з вашими західними колегами та з інструкторами НАТО. А як ви вважаєте, чи це може вирішити суттєво цю проблему людського фактора, зокрема? Тому що ми тут час від часу пригадуємо історію участі миротворчого контингенту українського в різних куточках світу. Чому б зараз нам дійсно цю ініціативу не наполягати на цій ініціативі, яка, до речі, прозвучала від очільника Франції, від Еммануеля Макрона, як ми пам'ятаємо? Еммануель... Це би докорінно вирішило ситуацію? Еммануель Макрон може казати, що він би надав, але поки він не надав, це все слова, на жаль. А як ви бачите? Я бачу так, що зараз з різних країн багато добровольців, багато інтернаціоналістів, які зараз воюють в лавах Збройних сил, Національної гвардії, тому подібне. Тим паче є уже законопроект про контракт з іноземними легіонерами, можна їх так назвати, які проходять тут бойове злагодження, виїжджають з правильними підрозділами і там як би воюють. Чи вирішить це проблему в людському ресурсі? Можливо, так. При цьому, який це буде мобілізаційний фонд, коли вони прийдуть, вони не знають, що таке війна. На жаль. Вони теоретики, да. Вони там на своєму полігоні десь в НАТО в якійсь пустелі можуть там випробовувати, але війна реально дуже сильно відрізняється від тих картинок і від тих фільмів, які показують по телевізору. Це інша війна. І там відбувається дійсно жахіття. У ворога дійсно працює круто РЕБ. Він гасить дуже багато літальних апаратів. Працювати про це цього треба. Непідготовлений пілот не розуміє, що таке, коли сигнал тушиться і як з цим боротись. А підготовлений, ну, якби він повинен підготуватися якось, він повинен налітати певну кількість часів на будь-то крило, будь-то Mavic, будь-то FPV-дрон, зрозуміти взагалі, як це все відбувається. Тому нам би побільше надати вогневих засобів, БК і сильних, можна так сказати, коробочок. Тобто більше танків, більше БТРів, більше БМП, гаубіц, F-16, не 5, не 10 штук. Нормальну кількість, щоб ми могли закрити саме простір, повітря. Тобто це важливо. А людський, ну, людей так, нам дійсно було б круто, якби було пару
батальйонів. Угу. Батальйон займає просто лінію, як би правильно сказати, при обороні. Це може бути там 3-5 км, угу. А бригада вже там 10-15. Ну, от якби було у нас там таких батальйонів штук 10, ну, класно, було б круто. Та буде, все буде. Тут лише питання в тому, що ми ж бачимо, як озброюються зараз країни НАТО. Вони збільшили всі свої військові бюджети. Час від часу ви говорите з вашими колегами, з натівськими інструкторами про те, що ця війна прийде і в насправді і в вийде за межі України, це, і їм доведеться так само вступити. Це, на жаль, був не натівський інструктор, це були такі легіонери, які воюють uh-huh. зараз за Україну. Ну, професійні військові. Професійні військові, ну, які просто зрозуміли, що ну, це бред, ну, цивілізований світ і така війна прямо в центрі Європи. Uh-huh. І я з ним спілкувався, він каже, я прекрасно розумію, що буде далі. Далі буде моя країна. Ну, тобто, uh-huh. наступна буде там Польща, після Польщі вже підуть далі. І ну, как би, треба зараз в цьому великому мероприятті прийняти участь і зрозуміти взагалі, як відбувається. Тому що досвід, він дуже важливий. Тобто людина, яка має такий от саме бойовий досвід, вона дуже важлива. Один наш хлопець, може бути, ну, я б не сказав би 10 там тих же натівських інструкторів, які не приймали участі. Але він може навчити і пояснити дійсно, як воно на практиці відбувається. Теорія в військовій справі дуже сильно від практики відрізняється. Все те, що ви там плануєте, не плануєте, це все до перших кабів, фабів або до перших наступів з БТРами. Тобто, ну, швидка рефлексія, да, це взагалі для наших військових, які опановують цю професію, це взагалі... Ну... Дуже, українці дуже ну, так, смишльоні. У нас так. Багато цих трактористів, айтішників, які поприходили, не було добивого досвіду, тиждень він уже все, він це знає. Угу. Тому що, ну, роботящі хлопці. Я от завжди от дивуюся, приходить там якийсь... Толя, Петя, тракторист, ти на нього дивишся, такий мужик з села, хлопчина. Він приходить і починає в БТРі розбиратися, через тиждень-два він вже їздить, як на новенькій машині, на своїй, він все розбирається, все знає. Ті ж самі ФПВшники, ти, коли починаєш літати на ФПВ-дроні, ну дуже складно, тому що там маленькі ривки, все, воно бочку, крен падає. А тут дивишся, хлопчина прийшов 20-22 роки, він вже так літає мастерськи, що ну, даєш йому там нормальний дрон, він полетів, кинув. Знищив, всього немає. Ну так, ми ж бачимо про ці свідчення військовополонених російських, які кажуть, що ви навіть не уявляєте, яка це сильна армія, які це сильні люди. Ну для нас це не дивина, наші ж військові, окрім військової навички, мають ще історичні знання, і вони ніколи б не полізли на чужу територію. Тим більше ваші колеги кажуть, більшість з них взагалі географії не знає, вони думають, що тут 100 метрів і вже Київ. Угу. З такими також ви зустрічаєте? Я спілкувався з різними типами військовослужбовців так. Російської Федерації. Які у вас враження? Є ті, з якими я б не хотів би ніколи в житті спілкуватися. Це зеки, які поприходили mm-hmm. після амністії. Є ті, хто... Я от ще згадую, мені здається, це Петро Миколаївич Кузик сказав. Вони діляться на три категорії. Перша – це зеки саме. Друге, це мобілізаційне м'ясо, яке прийшло і каже, там я не хотів воювати, мене заставили. І третє, і дійні пацани, які от думають, що Україну треба знищити, і вони на це мають право. Так от, саме це отруєні пропаганди. Отруєні максимально. Ну ви представте, 20 років їм заливають в уші, угу. що українці ваші вороги, що вони там НАТО приєднаються, все НАТО буде, тут вишки стоять. І вони в це вірять. Угу. Вони в це вірять. Ти з ними спілкуєшся, він каже, так я реально думаю, ви на нас нападаєте. Ну, зачем нам на вас нападати? Ну, ідіть. Нам без'ядерній країні. Нам без'ядерній країні, нам би ну, жити на своїй квітучій країні, розвиватись. У нас скільки всяких можливостей, у нас скільки трудолюбивих людей. Просто ну, є певні ситуації, певні моменти саме в нашій країні, про які треба подбати вже після перемоги над зовнішнім ворогом. І в нас буде прекрасна країна. Занепад всіх європейських країн після Другої світової війни він був. Але потім, як вони розквітли. Те ж саме буде в нас. Я впевнений, що всі повернуться. Всі ті люди, які зараз за кордоном десь живуть, Франція, Італія, там Німеччина, вони там не будуть своїми ніколи. Це чужа країна, чужий менталітет. Ти українець, ти маєш свій генофонд, ти маєш своє коріння, ти маєш свою от, певну історію. Так, це для нас велике випробування, але як бачимо, нація народжується. Такі сильні часи. Так. Саме народжується не тільки нація, а от цей ідейний стан всіх
людей. І ми повинні, ну, на жаль, мені дуже сумно дивитися, коли там певні дівчата, я от нещодавно подивився, був дуже здивований. Я пам'ятаю 22-й рік, початок війни, коли всі цивільні, там, хлопчики, ми за вас, ви там самі класні, давайте захист, щоб вас небеса захищали. А зараз я там, ну, вже не перше інтерв'ю, дивлюсь, коли там дівчина, ну, наче гарна, красива, таку, ну, трошки бредятину розповідає, що їй не подобаються Збройні Сили або Національна гвардія, там всі захисники, тому що вони там пішли воювати, вони не цінять своє життя. А я там люблю ухилянку. Так ми ж цінуємо ваше життя, шановні дівчата, тут та. А я ціную там ухилянку. Біда навчить, кажуть да. в народі. У нас трошки починається також розуміння того, що Росія і ПСО вводить на нашу країну. Ми повинні фільтрувати те, що ми дивимося, і фільтрувати те, що ми кажемо після того, що ми дивимося. Тому що дуже багато хто там уже не так відноситься до Збройних сил України, до Національної гвардії, до захисників, прирівнюють їх там, зрозуміло, з ким. Коли почалась війна, всі ті, хто стали на захист своєї країни, це однозначно герої, які не за гроші сюди прийшли. Вони прийшли захистити свої сім'ї, своїх дітей, і сім'ї тих дітей, хто от оказався на першій лінії. Це був Гостомель, це були от такі важкі випробування саме для нас. Що було в Маріуполі, коли там стояв полк Азов? Тобто ми повинні це розуміти. Ми і не забувати, згадати, та, і не забувати. Забувати про це. Євгене, надзвичайно вам вдячна за цю розмову. Я думаю, вона буде корисна для наших глядачів, тому що дивляться нас не лише в Україні, а й за кордоном. Нагадаю, що Євген Ропай з нами сьогодні був, позивний «Скіф», старший лейтенант, командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів. Сподіваюсь, не в останній разом попрацювала в цій студії. Отже, переказуєте слова підтримки вашим побратимам. Я знаю, що ви повертаєтеся, да, цими днями. Так, так. Ну, а ми будемо молитися за те, щоб ви неушкодженими повернулися і здобули цю перемогу. Лише нагадаю, що сьогодні вся команда новини «Лайф» бере участь у зборі. Батальйон «Свобода» постійно збирає на дрони, реби та інше обладнання. Отже, зараз ви побачите QR-код на своїх екранах. Кожен ваш донат, внесок в перемогу над російським агресором, не забувайте цього. Якщо не можете задонатити, ви можете допомогти, зробивши репост інформації про збір у своїх соцмережах. Ну і зрештою всі подробиці у нас під цією трансляцією ви можете побачити. Дякую вам, бережіть себе, своїх близьких, миру і злагоди усім нам. До побачення і на все добре.